Година-півтори така черга на автозаправках Ужгорода спостерігалася на вихідних, а от у понеділок трохи ажіотаж спав. Водії стоять по 20-30 хвилин, аби заправити своїх залізних коней. Знайшов, де на Оковській заправці. Бензин чи дизель, що у вас? Дизель. А скільки дають в одні руки, яка ціна? Я ще не заходив на касу. Плюс-мінус 20 літрів. На жаль, така ситуація. Заправляюсь кожен день, щоб щось в баці було, збираю. Така ситуація, маємо, що маємо. Я інвалід, можете собі вийти. Таблетки купи, це заправ, кудись поїхати. Раніше давали, вчора чи позавчора, по 20 літрів, може. Я згодна, навіть якщо він буде дорожчий, але щоб він був. Тому що ми вас не місцеві, ну проблеми, виїхати з міста тепер ми не можемо. Не наливають в каністри, у нас двоє маленьких дітей, ми не можемо виїхати. Це реальна проблема. У середньому на 4-5 гривень здорожчали всі види пального тільки за останні кілька днів. У наявності на Ужгородських АЗС бензин 95 та дизпаливо лише преміум-класу. Обсяг відпуску палива встановлюють мережеві автозаправки самостійно – від 5 до 20 літрів. Де черги відсутні, зразу зрозуміло – пального немає або заправляють лише по корпоративним талонам чи карткам. Водії з порозумінням відносяться до ситуації. А ціни там хоч так, чим ніяк. Як думаєте, яка причина такого дефіциту і здорожчання пального? Та ну, війна. Ну, відрізняється від того, що було раніше. Ну, трошки задорого, але то немає виходу ніякого. Дефіцит є за того, що в нас експорт, а здорожчання то це ажіотаж і то на війну, на все це, ну, потрібно. Воєнна ситуація. Тобто логістика, все розуміємо. Надіємося, що буде краще. Сложно сказати. Говорять, що то, що люди багато в Київ возвращаються, там как бы дефіцит із-за цього. Розбомбили ті НПЗ, скоріше всього, із-за цього. Все дороже, звісно, ніж було. Ну, а що робити? Нічого, всім сложно зараз. Закінчити війну, я із Бучі, там взагалі ні одної заправки не залишилося. Практично живий. Тому закінчити війну, я думаю, все буде добре. Наприкінці минулого тижня заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо повідомляв громадськість, що залишок паливно-мастильних матеріалів у краї моніторять щодня. За його словами, в області є запаси пального. Проблеми у деяких невеликих суб'єктів господарювання із закупкою та постачанням палива на свої АЗС. Стосовно мережевих заправок, паливо мають. Але враховуючи невизначені ситуації, не знають, що буде з поставками та логістикою. Тому і обмежують продаж. Обіцяють налагодити постачання впродовж кількох місяців через ЄС. Детальніше про вирішення питання повідомлять до кінця дня.